Попіл Першої світової війни досі чорнить сніги на землях Європи 20-х років. Капіталістичне місто-держава під невигадливою назвою «Фабрика» зачинило свої двері. Воно втратило свою міць, чим і привернуло увагу сусідніх держав. Лідери п'яти націй зійшлися на невеличкому, проте надзвичайно жаданному клаптику землі. У грі коса від 1 до 5 гравців будуть керувати герої, що намагається перетворити свою націю на найзаможнішу та найвпливовішу силу Східної Європи. Гравці досліджують і захоплюють нові території, вербують рекрутів, добувають ресурси і збільшують робочу силу, зводять споруди і посилюють свої війська страхітними мехами. Уся гра триває до моменту, доки один з гравців не викладе свою шосту зірку на трек тріумфу. Перемагає той гравець, який на кінець гри матиме найбільший грошовий капітал. Монети можна накопичувати протягом гри, проте найбільше ви їх заробите під час кінцевого підрахунку капіталів за кожну викладену зірку, за кожну контрольовану територію, а також кожні два контрольовані ресурси. Перед початком гри кожен з гравців отримує планшет нації, кожен з котрих має свої персональні властивості та планшет гравця, утворюючи унікальну комбінацію. Для того, щоб гра була більш збалансованою, не використовуйте такі комбінації планшетів нації та гравця, як Розсвіт і Промисловий, та Крим і Патріотичний. На кожному з планшетів указані початкові позиції на треках сили та популярності, на які потрібно викласти відповідні маркери. Окрім цього, на відповідні комірки планшета гравця також виставляються кубики, фішки споруд, рекрутів та кубики технології, а на комірки планшета нації – мехи. Також кожен гравець отримує 6 зірок, стартові карти бою та монети. І хоча на кожному з планшетів порядок дій різний, підготовка буде однаковою. Усі нації у грі унікальні і мають не тільки свого власного героя та його фігурку, але й особливу властивість. Неподалік поля сформуйте запас із 4 типів ресурсів – їжі, дерева, нафти та металу, а також усіх монет. Уся боротьба за локації буде проходити на величезному полі Східної Європи. При підготовці потрібно розмістити колоди цілей, пригод та бою на відповідні місця, а також сформувати колоду фабрики, взявши карти по кількості гравців плюс одну. Також викладається одна з 8 плиток бонусів споруд. Усе ігрове поле поділено на гекси, що вважаються територіями відповідних типів місцевості – ферма, ліс, гора, тундра, село, озеро та фабрика. Також на полі зображені треки тріумфу, популярності та сили. На кожну територію, позначену відповідним символом, необхідно викласти жетони пригод. Кожен гравець виставляє на поле героя на свою базу, а також розміщує по одному своєму робітникові на кожну з територій, прилеглих по суходолу до вашої бази. Ну і наприкінці кожен гравець отримує по 2 карти цілі, одну з яких він зможе виконати по ходу гри. У грі коса немає раундів чи фаз. Перебіг гри полягає у безперервній послідовності дій. Гравці по черзі виконують ходи, поки хтось із них не покладе на трек тріумфу свою шосту зірку, негайно завершуючи гру. Отже, за хід гравець може виконати одну дію, дві дії або навіть жодної. І зараз ми розглянемо, звідки така розбіжність і як виконуються дії. На планшеті гравця є 4 секції, кожна з яких має 2 дії – верхню і нижню. У свій хід гравець виконує у вказаному порядку такі дії. Ставить фішку дії на іншу секцію свого планшету гравця і може один раз виконати дію верхнього ряду вибраної секції, а потім може один раз виконати дію нижнього ряду вибраної секції. Спочатку розглянемо верхній ряд. Хоча порядок дій різний для кожної з націй, проте самі дії однакові для всіх. Одразу підскажу, всі червоні клітинки на планшеті змушують гравців сплачувати якусь ціну за активацію, а зелені, навпаки, дають бонус гравцю за виконання дії. Виконуючи дію переміщення, оберіть щось одне, або перемістіть одну-дві різні контрольовані вами фігурки героя, робітника чи меха з однієї території на одну прилеглу територію, або отримайте одну монету. Коли ваші фігурки заходять на нову незайняту територію, вони відразу починають її контролювати, дозволяючи вам отримувати усі її бонуси. Під час переміщення фігурки можуть підбирати і переносити з території на територію будь-яку кількість маркерів ресурсів. При цьому мехи можуть переносити будь-яку кількість як ресурсів, так і робітників. Ви можете спочатку переміститися своїм робітником, а потім перемістити його завдяки меху.
На початку гри фігурки не можуть перетинати річки і переміщатися на озера. Однак деякі властивості героїв або збудованих мехів дозволяють обходити це правило. Під час дії переміщення вважайте всі території з символом тунелю прилеглими одна до одної. Якщо герой чи мех переміщається на територію, контрольовану робітниками суперника, його переміщення на цьому завершується. Усі робітники повертаються на базу своєї нації, залишаючи на місці всі маркери ресурсів. Гравець, що виконав дію, втрачає по одному очку популярності за кожного робітника, що змушений був відступити. Якщо ж на території, на яку ви перемістились, знаходиться споруда суперника і більше нічого, то ви просто отримуєте контроль над цією територією. При цьому суперник завжди зберігає контроль над спорудою. А ось якщо мех або герой переміщається на територію, контрольовану мехом або героєм іншого гравця, то його переміщення на цьому завершується. І одразу розпочинається бій, про який ми поговоримо трохи згодом. Використовуючи дію озброєння, заплатіть одну монету і оберіть одне з двох. Або збільшіть на 2 очки свою силу на треку сили, або візьміть одну карту бою з колоди. Нескладно здогадатися, що сила буде потрібна гравцям під час бою. Виконуючи дію торгівля, заплатіть одну монету і оберіть щось одне. Або візьміть будь-які 2 ресурси в будь-якій комбінації та покладіть їх на контрольовану територію, де є принаймні один ваш робітник, або збільшіть на 1 очко свою популярність на треку популярності. Вона знадобиться під час розіграшу карт пригод. Виробництво також має свою вартість, але вона залежить від кількості вже виставлених робітників і пустих клітинок на треку. Сплатіть вартість дії виробництва та оберіть 1 чи 2 різні контрольовані території. Усі робітники на вибраних територіях можуть виробляти ресурси відповідного типу місцевості, які одразу ж розміщуються на цю територію. Кожен робітник виробляє 1 фішку товару. Якщо робітник виробляє іншого робітника на території села, то після сплати вартості дії візьміть крайнього лівого робітника зі свого планшета гравця і помістіть його на територію цього села. Після виконання верхньої дії із вибраною секцією ви зможете також виконати і нижню дію. Про них ми зараз і поговоримо. Вербування дозволяє вербувати у свої війська рекрутів. Для виконання цієї дії потрібна їжа. Сплатіть вартість дії і виставте фішку рекрута на один із бонусів на планшеті нації. Таким чином можна отримати 2 очки сили, 2 монети, 2 очки популярності або ж узяти 2 карти бою. Крім одноразового бонусу, кожен рекрут дає вам постійний рекрутський бонус, залежно від дії, з якої ви забрали фішку рекрута. Це вміння, якого рекрути навчили ваші війська. Відтепер до кінця гри ви отримуватимете цей бонус щоразу, коли ви чи гравець безпосередньо ліворуч чи праворуч від вас виконує дію нижнього ряду із такої ж секції. Щоб виконати дію модернізації, сплатіть її вартість. Візьміть кубик технології з будь-якої зеленої комірки вашого планшета гравця і покладіть його на будь-яку вільну червону комірку з пунктирною рамкою. В майбутньому це дозволить вам сплачувати менше, виконуючи цю дію. Також ви будете отримувати більший бонус, вибираючи дію верхнього ряду. Не забувайте про рекрутський бонус, якщо відповідна комірка порожня. Завдяки будівництву споруд ви можете розширити можливості своїх дій, контролювати території та отримати бонуси наприкінці гри. Для виконання дії будівництва потрібне дерево. Щоб побудувати споруду, оплатіть її вартість, виберіть будь-яку споруду зі свого планшета гравця та покладіть її на контрольовану вами територію, де є принаймні один ваш робітник. Дія будівництва керується певними правилами. Територія фабрики доступна для будівництва, але не можна розмістити споруду на базі або на озері. На кожній території можна збудувати не більше, ніж 1 споруду. Тож, якщо ви першим побудуєте споруду на певній території, то пізніше ні ви, ні решта гравців не можуть збудувати на ній іншу споруду. Суперники не можуть використовувати властивості ваших споруд. Це можете робити лише ви, навіть якщо ви не контролюєте території, на яких вони збудовані. Ви контролюєте територію зі своєю спорудою, навіть якщо на ній немає ваших фігурок. Однак, якщо на території з вашою спорудою опиниться фігурка суперника, то вже він контролюватиме цю територію. Забираючи фішку споруди з планшета гравця, ви звільняєте зелену комірку, з якою ви отримуватимете нагороду щоразу, коли виконуватимете відповідну дію верхнього ряду, розміщену відразу над цією коміркою. Арсенал.
Щоразу виконуючи дії торгівлі, ви також отримуєте одне очко сили. Монумент. Щоразу виконуючи дії озброєння, ви отримуєте одне очко популярності. Млин. Щоразу виконуючи дію виробництва, ви трактуєте територію з млином як додаткову територію для виробництва. Млин виробляє ресурси як робітник. Шахта діє як тунель, але тільки ви можете користуватися нею. Також будівництво споруд може принести і додаткові монети за досягнення цілей, вказаних на плитці бонусів споруд. Наприклад, ви рахуєте кількість озер, прилеглих до ваших споруд, і отримуєте вказану кількість монет. Але все це відбувається лише наприкінці гри. Ви можете виставляти на поле мехи завдяки дії розміщення. Мехи потрібні не тільки для захисту ваших робітників та розширення імперії. Вони також здатні наділяти новими властивостями вашого героя чи решту мехів. Для виконання дії розміщення мехів потрібен метал. Щоб розмістити мех, оплатіть його вартість, виберіть будь-який мех зі свого планшета нації та помістіть мех на контрольовану вами територію, де є принаймні один ваш робітник. Відтепер ваш герой і всі мехи, але не робітники, володіють властивістю, вказаною на звільненому місці меха на планшеті нації. Властивості цих місць у кожної нації дуже схожі, але й мають свої відмінності. Швидкість дозволяє вашому герою та мехам за одне переміщення переміститися на одну територію далі, ніж зазвичай. І тепер ви можете підняти на меха своїх робітників та ресурси, переміститись на сусідню територію, висадити їх там, а потім ще раз походити мехом. Переправа дає можливість вашому герою і мехам переходити через річки, але тільки на вказані типи місцевості. І для кожної фракції вони свої. А ось інші дві властивості на кожному планшеті доволі різняться від фракції до фракції. У Саксонії є штольні, які дозволяють вам, виконуючи дію переміщення вашим героям і мехам, трактувати контрольовані вами гори і усі тунелі як прилеглі. Роззброєння. Перед тим, як розпочати бій на території з тунелем чи вашою шахтою, змусьте суперника, що воює з вами, втратити 2 очки сили. Ця втрата сили позначається на треку сили. У Русвєта є урбанізація. Виконуючи дію переміщення своїм героям і мехами, ви трактуєте фабрику і контрольовані вами села як прилеглі, а також народна армія. Якщо ви воюєте на території з принаймні одним вашим робітником, то можете зіграти одну додаткову карту бою. Нордія має мореплавство, яке дозволяє вашому герою і мехам переміщатися на озера та з озер, а також відступати на сусідні озера після програшу бою. Проте на озері все ще не можна будувати споруди чи розміщувати мехи. Артилерія. Перед початком бою ви можете витратити одне очко сили, щоб суперник, який воює з вами, втратив 2 очки сили. Ці втрати сили одразу позначаються на треку сили. Крим має кочування. Незалежно від відстані, ваш герой і мехи можуть з будь-якої території чи бази переміщатися на будь-яку неактивну базу чи вашу власну базу. Неактивна база – це база нації, що не бере участі в поточній грі. Так, зазвичай гравцям заборонено переміщатися на бази, але ця властивість дозволяє знехтувати цим правилом. А ось розвідка дозволяє перед початком бою вкрасти одну випадкову карту бою в суперника і додати її собі на руку. Поланія володіє зануренням. Ваш герой і мехи можуть переміщатися на озера та з озер, а також з одного озера на інше, за аналогією з переміщенням через тунелі. Ну а приятельство дозволяє, бувши нападником і перемігши в бою, не втрачати очок популярності, коли робітники суперника відступають. Виконуючи різноманітні дії, захоплюючи територію та збираючи ресурси під час гри, ви зможете виконати умови однієї із двох своїх карт цілей, що ви отримали на початку партії. Перед чи після виконання своєї верхньої чи нижньої дії, ви зможете відкрити карту досягнутої цілі. Зробивши це, викладіть зірку на клітинку цілі треку тріумфу і підкладіть обидві свої карти цілей під низ колоди цілей. Але це не єдина можливість викласти зірку на трек. Щоразу, коли ваша імперія досягає певної вершини свого розвитку, вашу націю винагороджують зіркою. Як вказано символами на треку тріумфу, ви викладаєте на нього зірку, коли вам вдається виконати всі 6 модернізацій, розмістити на полі всі 4 мехи, збудувати всі 4 споруди,
завербувати всіх 4 рекрутів, мати на полі всіх 8 робітників, показати одну карту виконаної цілі, виграти бій, щонайбільше 2 рази, здобути 18 очок популярності, здобути 16 очок сили. Коли ви виконуєте одну із цих умов, то ви викладаєте одну зірку на трек тріумфу. На нашій карті також є фабрика, яка розташована в центрі ігрового поля. Це осередок технологічних інновацій та невичерпне джерело сили. На відміну від решти територій, фабрика не виробляє ресурсів. Якщо після завершення дій переміщення і після перемоги в бою ваш герой уперше за гру залишається на території фабрики, перегляньте доступні карти фабрики на полі та виберіть собі одну карту, а решту поверніть на поле. Кожна карта фабрики викладається біля планшета гравця і стає його 5-ю секцією. Під час свого ходу ви можете перемістити свою фішку дії на карту фабрики і виконати одну чи дві дії, подібно до секцій на планшеті. Усі карти фабрики мають у нижньому ряді дію переміщення. Вона трохи відрізняється від звичайного переміщення, адже дозволяє за один раз виконати одне чи два переміщення однією фігуркою. Подорожуючи теренами Східної Європи, ваш герой може зайти на територію із жетоном пригоди. Його переміщення на цьому завершується, і в цей хід він більше не може рухатись. Якщо після проведення усіх боїв поточного ходу ваш герой досі перебуває на території із жетоном пригоди, то ви скидаєте цей жетон і берете участь у пригоді. Гравець бере верхню карту із колоди пригод. Кожна така пригода має 3 варіанти розвитку подій. Часто ваш вибір мінятиме ставлення населення до вас, і це впливатиме на популярність вашої нації. Покажіть усім зображення на карті та прочитайте вголос її опис. Потім ознайомтеся з можливими витратами та винагородами кожного з варіантів. Ви мусите вибрати один із них, оплатити за потреби його вартість та отримати винагороду. Ми розглянули майже всі аспекти гри, крім одного – сутички між націями. Бій розпочинається, якщо герой або мехи гравця перебувають на одній території з героєм або мехами суперника. Учасники бою одночасно і таємно виставляють числа на своїх дисках сили. Число показує, скільки сил ви готові витратити на бій. Природно, що ви не можете витратити більше, ніж маєте на своєму треку сили, або більше, ніж можна виставити на диску. Початково, за кожну свою фігурку героя або мехів, що братиме участь у бою, ви можете підкласти під диск сили одну карту бою з руки. Учасники бою одночасно відкривають свої диски сили і вибрані ними карти бою. Числа на картах бою додають до кількості сили, вибраної на диску сили. Гравець із найбільшою сумарною силою виграє бій. У разі нічиєї виграє нападник. Обидва гравці втрачають силу, виставлену ними на дисках сили, після чого скидають використані в бою карти бою. Переможець отримує контроль над територією і всіма ресурсами на ній. А ось переможений мусить відступити з території на свою базу всіма своїми фігурками, що були на цій території. Але якщо переможений використовував принаймні одну силу на диску, то під час відступу він бере одну карту бою з колоди. Але під час гри можна і повністю уникати усіх сутичок. Для цього є можливість укладати неформальні угоди, як от «я не атакую тебе протягом цього ходу, якщо ти не атакуєш мене протягом наступного». Але при цьому єдине, чим можуть обмінюватися гравці, це монети. Гра закінчується відразу після того, як гравець викладає свою 6-ту зірку на ігрове поле. Навіть якщо хід гравця не завершений і в грі повинні відбутися певні події. Далі кожен гравець рахує накопичений під час гри капітал, а після цього додає до нього монети, які він отримує в кожній із 3 категорій на треку популярності. Увесь трек поділено на 3 частини, і в залежності від положення маркера гравця є можливість отримати різну кількість монет. Наприклад, якщо ваш маркер знаходиться на поділці 10, ви отримуєте по 4 монети за кожну зірку, викладену на трек тріумфу, по 3 монети за кожну контрольовану територію. Якщо ви контролюєте фабрику, трактуйте її як 3 території під час підрахунку. А також по 2 монети за кожні 2 контрольовані ресурси. Також всі гравці отримують монети за виконання умов плитки бонусів споруд. Той гравець, що набрав найбільше монет і одержує перемогу.
Тепер ви знаєте, як грати у настільну гру коса. Лишається тільки створити наймогутнішу імперію Східної Європи.